Доброго ранку, дорогі учасники та учасниці вебінару. Мене звуть Назарій Боярський, я член правління Вектору прав людини. Сьогодні буду модерувати даний захід. Я дуже радий, що ви змогли знайти час для того, щоб взяти участь в нашому заході. Дуже приємно, що додається так багато людей. Нагадую, що, будь ласка, вимикайте мікрофони, поки ви не говорите. Це стане запорукою того, що всі зможуть почути, в даному випадку мене, а потім нашу спікерку. Наш сьогоднішній вебінар називається «Права людини в Україні. Динаміка розвитку та сучасні виклики». І ми будемо працювати з вами близько 90 хвилин. Попрошу наступний слайд. Я запрошую вас в чаті написати, хто ви, звідки ви. Це такий ресурс, де ви можете представитись, дізнатися один про одного більше. І цей вебінар проводить громадська організація «Вектор прав людини» з України в партнерстві з громадською організацією «Вектор толерантності» Грузія та громадською організацією «Промолекс» з Молдови в межах проєкту «У пошуках солідарності» за підтримки Фундації будинків прав людини та фінансової підтримки Європейського Союзу. Ми щиро дякуємо всім нашим партнерам за їхню роботу та реалізацію цього проєкту. До речі, зараз такі вебінари проходять в різних країнах, я про це більше розповім, і ви маєте чудову можливість брати участь і дізнаватись більше про права людини, про окремі аспекти прав людини, про солідарні дії, які зараз здійснюються в цих країнах в зв'язку з війною Російської Федерації проти України. Взявши участь у вебінарах, ви можете слідкувати з ними, за анонсами про ці заходи на сторінці «Вектор прав людини», зокрема. Наступний слайд, будь ласка. Власне, наш сьогоднішній вебінар, він є вже не першим в межах цього проєкту «У пошуках солідарності». Минулого місяця, в кінці минулого місяця, 28 числа, ми проводили вебінар під назвою «Права людини. Приклади міжнародної солідарності». Він відбувся англійською мовою, але також наявні субтитри українською мовою, тому ви можете попрактикувати свою англійську або ж почитати субтитрами даний вебінар. Ми говорили там про приклади солідарності протягом історії людства і яке значення солідарність має для становлення прав людини, а також наш такий попередній проект, який передував цьому, називався «У пошуках прав людини», то в межах нього відбулося, як ви бачите, багато різних вебінарів. Вони були як англійською мовою, наприклад, про історію прав людини, про роль правозахисників та правозахисниць в сучасному світі, так і українською мовою про права людини, про історію правозахисного і дисидентського руху, про історію руху за рівність. І також аналогічні вебінари відбулись грузинською мовою. Вони також мають субтитри українською, тож запрошуємо вас до YouTube-каналу «Вектору прав людини» або на нашу сторінку у Фейсбуці, і там ви можете з ними ознайомитись для того, щоб поповнити свої знання з даної тематики. Наступний слайд, будь ласка. І сьогодні, як я згадав, ми працюємо 90 хвилин. Ми вас дуже просимо вказати ваше прізвище та ім'я, як ви реєструвалися на сьогоднішній вебінар в Zoom. Для цього ви можете знайти себе в переліку учасників та учасниць, натиснути на 3 крапочки поруч з вашим ім'ям, і там буде функція rename, змінити ім'я і відповідно назватися. Нам це дуже важливо для розуміння, хто відвідує наші заходи і звідки ви. І також для певних логістичних надалі запитань. Ми просимо вас спілкуватися за допомогою чату. А поки що ми просимо вимкнути, як я вже казав, мікрофони, для того, щоб не було зайвих фонових шумів. І нагадую про те, що ведеться відеозапис, в який потрапляють зона показу матеріалів, а також прізвище та ім'я людини, яка говорить. Тому якщо ви не говорите, то, власне, ви не зможете потрапити у запис. Продовжують нас приєднуватись люди, продовжують люди рватися до мікрофону. Скажу
також кілька слів, як буде побудовано наша робота, і чому я говорю, що зараз мікрофони не задивляться, тому що вже от за хвилину я матиму приємність запросити до слова нашу спікерку сьогоднішню. А в неї буде презентаційна частина, під час якої ми вас люб'язно запрошуємо ставити ваші запитання по темі вебінару або писати ваші коментарі до чату. Я, як модератор, буду їх обов'язково фіксувати, і якщо вони будуть такого технічного важливого характеру, що потрібно відразу прояснити, я, звичайно, зверну на них увагу нашої спікерки. Якщо ж на них можна дати відповідь вже після презентаційної частини завершення, то я їх зафіксую і задам в кінці вебінару. Власне, в мене все. Я дуже дякую всім, хто приєднався. Прошу вимкнути презентацію і дуже хочу запросити тепер вже до слова нашу сьогоднішню спікерку, пані Олександру Матвійчук, людину, з якою я багато років працював і зараз також маю приємність співпрацювати. Це знана в Україні правозахисниця, яка багато років, власне, працює в тематиці правозахисту, і її робота, вона очолює громадську організацію «Центр громадянських свобод», координує роботу громадської ініціативи «Євромайдан СОС», і діяльність якої, що мені приємно, визнається світом, тому що от часто правозахисники, вони такі правозахисниці залишаються непоміченими. Мені приємно, що діяльність Олександри також визнається, і організація, в яких вона працює. Зокрема, в 2016 році вона отримала премію Democracy Defender Award за винятковий внесок у просування демократії та захисту прав людини від місій країн-членів ОБСЄ. Пані Олександро, вам слово. Ми очікуємо і будемо раді з вами впірнути в історію і сучасний стан прав людини. Колеги, доброго дня. Я зараз перше, що зроблю, це налаштую презентацію, щоб ви її бачили. Ви бачите, скажіть, Назар? Так, чудово. Прекрасно. Мене звати Олександра Матвійчук, я голова Центру громадянських свобод. Це правозахисна організація, яка була створена у 2007 році. І у нас сьогодні заняття на тему права людини в Україні, динаміка розвитку та сучасні виклики. І, звичайно, ми з вами підемо по якимось верхам, говорячи про динаміку розвитку і про сучасні виклики, тому що і історія прав людини в Україні, вона заслуговує більше, ніж 90 хвилин часу. А коли ми будемо говорити про сучасні виклики, які зараз перед нами, як перед Україною, і перед її людьми стоять як екзистенційні, ну то взагалі можна дуже довго говорити в діалозі, не тільки слухаючи лекцію. Тому я відразу запропоную дві речі. Річ перша. Якщо у вас виникатимуть по ходу лекції запитання, будь ласка, відразу ставте їх в чаті. Я постараюся, якщо це доречно, відразу по ходу лекції на них відповідати. Якщо ні, то, як сказав Назар, він проконтролює, щоб ми обов'язково всі запитання згадали в кінці під час сесії питання-відповіді. І друге, перший слайд присвячений, і ось я вивела на екран свій твіттер, тому що цей семінар міжнародний, і я піймала себе після перших 10 секунд виступу на тому, що треба говорити повільніше, бо йде переклад. І ви бачите, це твіттер, з яким можна зі мною зв'язатися, і він ведеться англійською мовою. Якщо для вас більш приємніше і цікавіше спостерігати за життям і роботою правозахисних організацій в Україні українською, то мене можна знайти також в Фейсбуці. Але виводжу я ці соціальні мережі виключно з метою, щоб якщо у вас виникнуть питання в майбутньому після нашої лекції, то, будь ласка, сміливо ставте їх в месенджерах, в Фейсбуці, в Твіттері. Я перевіряю всі повідомлення, незалежно від того, чи вони падають в папку інше, чи ні. От, тому будемо на зв'язку, ми живемо в доволі цифровому світі і, в принципі, можна ніколи в ньому і не загубитися. І якщо так підсумовувати нашу першу
цей слайд. Тут написано «Права людини в Україні, динаміка розвитку та сучасні виклики», але насправді ми зараз будемо говорити про те, як одна ідея опанувала думки і волю багатьох людей і призвела до величезних реальних змін. І закінчимо на тому, як ми зараз продовжуємо боротися за цю ідею. Але перед цим я попрошу шановних учасників і учасниць виключити всі ваші мікрофони, бо я вас чую, я чую, про що говорять ваші чи рідні, чи друзі на задньому фоні. І, в принципі, не те, щоб мені це дуже заважало, але вас чують і інші люди, і я, як правозахисниця, турбуюся за ваше право приватності. Будь ласка, не забувайте їх вимикати, коли ви під'єднуєтеся як слухачі до семінару, інакше можна потрапити в дуже курйозні ситуації. Так. Отже, перший слайд, який би я хотіла вам показати, він не стосується нібито теми нашої презентації, бо у нас тема звучить «Україна», але направду він дуже стосується, якщо говорити про права людини і динаміку їх розвитку в Україні, не можна оминути попередні 70 років. Я не спеціаліст в дисидентському русі, я не історик, але я людина, яка вийшла із дисидентського кола, і, власне, спілкування з дисидентами, якої визначило багато в чому мій шлях. І тому про ідею свободи в Радянському Союзі не можна не згадати, тому що всі ми стоїмо на плечах наших попередників, і багато чого, що ми зараз робимо, бо відстоюючи людську гідність і свободу, починали робити ще в Радянському Союзі. Шістдесятники в 60-х роках, був оформлений потім дисидентський рух. Загалом правозахисна ідея, вона була вплетена в дисидентський рух, і тому у нас дуже яскраво виражена національна така ідентичність правозахисного руху, бо ми завжди боролися за свободу в усіх її сенсах. Ми боролися за свободу бути українцями, визначати так свою ідентичність, мати свою власну мову і культуру. І так само ми боролися за оцей простір для вільної людини. Бо в Радянському Союзі була така колективістський підхід, можливо, ви пам'ятаєте, можливо, ні, ця фраза про те, що ми гвинтики в маленькому механізмі. Ну, але у гвинтиків, очевидно, немає людської гідності і взагалі їх власних прав та інтересів, бо все має визначатися більш якимись високими матеріями, які представляють собою інтереси держави, а точніше тих, хто державою керує, пануючого класу. Тому цей слайд – це такий просто натяк на те, що коли ми говоримо про права людини в Україні, ми маємо говорити про величезний пласт людей і їхні роки героїчної боротьби за те, щоб ми могли потім ось цю динаміку прав людини, цю ідею оформлювати в правозахисні інституції, в конкретні стратегічні зміни. Бо в Радянському Союзі дисиденти, вони боролися проти всієї державної машини. І я пам'ятаю мемуари, які я читала багатьох і українських дисидентів, і засновників Московської Хельсінської групи. Вони говорили так, що у нас не було жодної надії. Ми боролися проти Радянського Союзу, і взагалі не було зрозуміло, як ось ця машина має рухнути, як наша перемога за свободу має виглядати. Більше того, ми всі розуміли, що, скоріш за все, ми закінчимо наше життя в лагерній системі ГУЛАГу. Але ми просто не могли інакше. Ми боролися, тому що у нас була і є наша людська гідність, і ми її відстоювали. І от ця боротьба за ідею зараз з погляду 2022 року виглядає доволі такою надихаючою, тому що попри те, що долі багатьох цих людей були перекреслені тоталітарною репресивною машиною,
хтось не дожив свого життя, хтось був позбавлений волі, хтось був викинутий з професії. Але ці люди залишилися вільними людьми, і завдяки цьому руху дисидентському в 90-х роках ми отримали можливість оформити незалежну Україну. На слайді я звернула вашу увагу на досить відомий в 60-ті роки памфлет з приводу процесу над Погружальським. Він якраз написаний людиною, яка вела мене в дисидентське коло, яку я вважаю своїм учителем. Це Євген Сверстюк. Ну і на той час, на жаль, я не перетнулася в своєму житті з Іваном Світличним. Цей памфлет був присвячений такій події, коли в одній з відомих київських бібліотек чомусь раптом згоріли українські книжки, унікальні видання. І ось автори ставлять під сумнів, що це було раптово. Вони називають, що це один з таких актів знищення національної пам'яті, тому що книжки українською мовою. Ну і резюмують цю ідею свободи, що виморивши голодом мільйони українців в 1933 році, закатувавши кращих представників нашої інтелігенції, душачи найменшу спробу мислити, з нас зробили покірних рабів. Не втішаємо себе вічною істиною про безсмертя народу, його життя залежить від нашої готовності постояти за себе. Ці люди, я знаю з власного прикладу, із історичних речей, багато з них мали таку унікальну особливість, вони говорили те, що думають, і робили так, як говорять. Да? То була тотожність у цьому. І закінчити цей слайд хотіла на 1976 році, бо це рік, коли була створена українська гельсінська група сприяння виконанню Гельсінських угод. Радянський Союз підписав Гельсінські угоди. Це були 3, як говорять, корзини: безпекова, це була економічна і це була гуманітарна, прав людини. І спочатку в Москві, а потім і в інших поневолених республіках Радянського Союзу були створені такі правозахисні групи, які казали, що вони взяли на себе зобов'язання слідкувати, як ось ця величезна держава-монстр Радянський Союз буде виконувати взяті на себе зобов'язання у сфері прав людини. І це був такий дуже вагомий для правозахисного руху момент, тому я на цьому акцентую увагу, і героїчний водночас, бо ви бачите, що нижче за підрахунками відомого дисидента Василя Овсієнка, от було 41 член цієї української гельсінської групи, і 39 із них вони відбули в в'язницях, у таборах і засланнях, і навіть в психлікарнях, бо був такий метод боротьби з незгідними, оголосити людину хворою і перетворити її таким насильницьким медичним лікуванням в овоча. У цілому 550 років. 4 з них – це Олекса Тихий, Юрій Литвин, Валерій Марченко і Василь Стус. Вони загинули в неволі і ніколи не вийшли з цих таборів. Ну і Михайло Мельник покінчив з собою напередодні арешту. Тобто ми зараз йдемо трошки в наступний слайд розвиток правозахисних інституцій України. І от перше, як оформилася Україна, я просто нагадаю 3 історичні події. Це 90-й рік ухвалена Декларація про державний суверенітет, 91-й – це акт проголошення незалежності, який був підтверджений більше ніж 90% голосів на всеукраїнському референдумі. Це все далося нам не просто так, а це далося ось цією боротьбою, за яку люди, наші попередники і попередниці, заплатили доволі високу ціну своїх життів.
Тепер, говорячи про розвиток правозахисних інституцій, я би звернула вашу увагу на такого відомого інституціоналіста Аузана. У нього є прекрасна книга, він російською мовою, тому що він сам російський вчений. Я би її радила. Вона називається, здається, «Економіка для чайників», але насправді вона не про економіку, вона про те, що таке інститути. І розкладає, дуже цікаво написана, дуже просто читається. І в цій книзі дуже коротко і цікаво написано, стає зрозумілим, що коли ми говоримо про інститути і інституції, ми говоримо про щонайменше дві такі категорії. Перше – це норми, в яких закріплюються певні цінності для певного суспільства. І друге – це архітектура органів, яка створюється спеціально, щоб ці норми виконувалися. І от я саме тому, коли ми говоримо про розвиток правозахисних інституцій, внесла в цей слайд 95-й рік. Тому що відразу після проголошення незалежності, вже в 92-му році, Україна заявила, що вона хоче приєднатися до іншого цивілізаційного виміру, де панують інші цінності і, відповідно, прийняті інші норми. Це вимір Ради Європи. На той момент Рада Європи вважалася таким клубом джентльменським молодих демократій, ну і не дуже молодих демократій. І це було ніби акт приєднання до іншого цивілізаційного простору, а не просто вступ до якоїсь конкретної міжнародної організації. І для того, щоб вступити до цієї організації, Україна мала попрацювати і змінити цілу низку своїх власних законів і підзаконних актів у напрямку прав людини. Тому, коли ми в 95-му році стали членами Ради Європи і підписали Європейську конвенцію з прав людини, це тільки те, що я винесла на слайд, за цим стояв цілий айсберг того, як ми відмінили смертну кару, як ми заклали основи свободи преси, почали проводити першу судову реформу, намагаючись іти по шляху створення суду як незалежної інституції, яка обслуговує інтереси не пануючої верхівки, а вершить правосуддя, дає сервіси певні людям і населенню. Тобто ось було такий вектор визначений, який змушував український парламент і тогочасних політиків, хочуть вони цього чи не хочуть, але змінювати наше законодавство в напрямку прав людини, робити кроки назустріч і, відповідно, закладати ось цю правову основу певних інституцій. В 96-му році була ухвалена Конституція, в якій було визначено, що Україна – це правова держава, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність є найвищою цінністю, що вона вже більше ніякий не гвинтик. Було закладено принцип розподілу влад, що суди мають бути незалежні від виконавчої гілки влади і законодавчої гілки влади. І було багато дуже правильних, на той момент революційних ідей туди закладено, які ми зараз читуємо. Що тут особливого? В 96-му році це був повністю переворот свідомості. Це щоб ми уявили, як це виглядало для тогочасних людей. Уявіть собі, якщо людина все життя їздила на конях, і раптом вона потрапляє в суспільство, в якому з'являються машини. Це на рівні символічному, хто є влада, а хто є людина. Так, направду, це в 96-му році виглядало для людей, які над цим розмірковували. А я знаю по своїм батькам і по собі, мало ми розуміли значення ухвалення Конституції, бо це були голодні 90-ті, це була соціально-економічна криза, і більшість людей, вони не розуміли і не мали можливості розуміти значення цих подій, тому що ми тоді всі виживали,
І зараз от з відстані часу вже можемо відрефлексувати, що таке ухвалення Конституції. Вона заклала цілу низку, в тому числі принципів, як мають функціонувати органи державної влади, тому що коли ми говоримо про захист прав людини, то основний орган – це, звичайно, суд. І якби у нас в країні існував повністю незалежне і судове правосуддя, то ми би з вами більшість своїх порушених прав завжди могли би захистити. Тому це така, я би сказала, голка Кащея в перетворенні країни в демократичну країну розвиненої демократії. І ще один такий інститут, який був теж закладений в Конституції, а запрацював із обранням першого кандидата в 98-му році, це створення інституту уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Тобто, ви розумієте, да, ще 8 років тому назад, тобто в 89-му році, людина це ще була гвинтиком, а тут людина піднімається на такий рівень, що в державі створюється спеціальна інституція, яка має тільки одну функцію – слідкувати за тим, щоб права людини, людей не порушувалися в цій державі, і якщо відбуваються системні порушення, мати слабкі, але й хоча б якісь повноваження для того, щоб ці порушення системні були виправлені і припинені. І це теж зараз виглядає, інститут уповноваженого в багатьох країнах є або уповноважені, або якісь цілі інститути, як в Данії, да, не одна людина, а інститут з прав людини, або якісь комісії, які займаються цією ж самою функцією. Але це ми зараз з позиції 2022 року на це дивимося. На той момент це була революційна ідея, яка б могла порівнятися в нашій частині світу з винаходом айфону. Не можу не сказати про розвиток правозахисних організацій, і я тут буквально кілька прикладів призвела, тому що коли ми говоримо про правозахисні інституції в контексті законів і певних органів, є в цього ж самого Аузана і в інших інституціоналістів дуже правдиве пояснення. Воно на багатьох історичних прикладах, вони його обґрунтовують, а стисло я би його так сформулювала, що неформальні цінності важливіші за формальні інституції. Тобто, грубо кажучи, можуть бути прийняті правильні закони, в Конституції можуть бути дуже правильні ідеї, можуть бути створені органи, які називаються правильно, наприклад, суди або уповноважені Верховної Ради з прав людини. Вони можуть вірити, що вони покликані виконувати ось самі правильні функції, але якщо в самому суспільстві оцей соціальний код суспільства немає цінності права і немає цінності свободи, немає цінності прав людини, то те, що люди думають, буде домінувати все одно над тим, що записано в Конституції, і над тим, що роблять державні органи. Тому, коли ми говоримо про розвиток правозахисних інституцій, ми маємо говорити про те, як ідея прав людини вширилася в Україні не менш ретельно. І це можна виміряти на рівні соціології, це можна виміряти на рівні якихось яскравих подій, а я взяла просто розвиток правозахисних організацій, тому що ці організації досі існують, вони пережили випробування часу і, вибачте, я назад верну, і приємно про них говорити. І це 91-й рік, це створення групи Amnesty International в Україні під керівництвом в'язня сумління Мирослава Мариновича. Якщо я не помиляюсь, він зараз віце-ректор Українського католицького університету. Це Мирослав Маринович дисидент, дуже така достойна людина, один з тих, кого називають моральним авторитетом. Очевидно, що у нього немає популярності Арестовича, бо ми країна, яка ще трансформується, да, і у нього немає стільки доступу до телебачення, як у людей інших, але це
такий був знак появи перших груп правозахисних організацій. Ще раз, можливо, для нас це виглядає нічого собі особливого, бо ми зараз захотіли і створили будь-яку організацію. Але я нагадаю, що це 91-й рік, і взагалі навіть на одиночні пікети ще 3 роки тому не можна було особливо виходити. За створення організацій будь-яких, навіть екологічних чи культурних, які не були санкціоновані радянською владою, можна було отримати величезні терміни заслання, а тут вже вільна Україна, і оця створюється така група Amnesty International і починає вести свою роботу, і починає вести свої кампанії. 92-й рік я записала як створення Харківської правозахисної групи, але направду вона існувала ще до цього, як Харківське відділення меморіалу. Меморіал – це організація, яка була створена ще академіком Сахаровим, і мали відділення у різних республіках. От вони оформилися як окрема незалежна організація в 92-му році. І як тоді, так і зараз її очолює дуже відома в Україні в правозахисті людина Євген Захаров. У 2004 році була створена Українська Гельсінська спілка з прав людини. Тут важливо не плутати її з Українською Гельсінською групою, про яку ми говорили в радянський час, бо тут тільки початок назви співпадає. Ну і основна ідея співпадає, що є Гельсінські угоди, і в них є корзина прав людини, і треба виконувати ці приписи, які там записані. Вона створена була вже як спілка, тобто на той момент у нас вже було більше десятка правозахисних організацій, вони об'єдналися в Українську Гельсінську спілку з прав людини. Ну і оскільки я представляю Центр громадянських свобод, то я поставила 2007 ще як створення Центру громадянських свобод. Так подивитися, нам вже насправді нашій організації доволі багато років. Час дуже швидко летить, і я сподіваюся, що ми всі ще багато всього корисного для розвитку прав людини в країні зробимо. І зараз я хвилинку подивлюся, бо я бачу у нас активність в чаті, і Людмила пише, що я пам'ятаю, закінчила Львівський національний університет, у Львові панував піднесений настрій, ми чекали змін, раділи. І сьогодні обговорюється необхідність нової Конституції. Деякі дослідники говорять, що середня тривалість життя Конституції 19 років, чи потрібна нам нова Конституція. Дякую, пані Людмило, я відразу на це питання відповім. Справа в тому, що право – це живий механізм. І він не стоїть на місці, він розвивається. От яскравий приклад зі стандартами прав людини. Раніше, наприклад, коли ми говорили про порушення свободи катування, тобто свободи не бути підданим від катування, вибачте, недоречно сформулювала так, як в тоталітарних країнах мали би, напевно, бачити це питання, то тягар доказування на тому, що тебе катували, лежав тривалий час на самій людині, яка перебувала під контролем держави. Ну, що означає перебувала під контролем держави? Тобто знаходилася в тих установах, державних, з яких вона не могла вийти. Умовно, це були місця несвободи, там СІЗО або колонії, до прикладу. І вважалося, що якщо вона скаржиться на катування, перебуваючи в тюрмі, ну вона сама мала довести, що її катували. І ви розумієте, що це зробити дуже складно, тому що, ну, перше, людина не має жодної можливості, особливо років ще 20 тому, повідомити світу про факт катування. Да? Не було ні інтернет-зв'язку, ні мобільного зв'язку, і були дуже обмежені візити. По-друге, там повністю в цій системі все контролюється, і якщо уявити собі бажання приховати злочин, то і медик нічого не зафіксує, а незалежного медика не з пенітенціарної системи до людини не допустять. Ну, або допустять вже тоді, коли всі ці ознаки побої зійдуть.
І виходило так, що направду людина ніби має право поскаржитися на те, що її катували, але довести ніяк не може. І тому був змінений стандарт, і це було революційне змінення. Стали вже люди, які зверталися до Європейського суду з прав людини, бо це в практиці Європейського суду з прав людини відбулося. Тягар доказування лежав на державі. Тобто, якщо людина скаржиться, що її катували, то держава має довести, що вона цього не робила. І це дуже змінило багато чого, навіть фігурально, тому що в багатьох країнах розвиненої демократії з'явилися камери і з'явилися оці прозорі офіси поліцейські, де видно, що відбувається, де допит людини ведеться під відеоспостереження, щоб потім, якщо уявимо собі, людина, яка хоче звести наклеп на правоохоронця через те, що він розслідує справу, і вона цим не задоволена, вдариться головою об стіну і скаже, що це зробив поліцейський. Поліцейський міг показати записи цієї камери, сказати: ні, ви бачите, ми йдемо, от вона сама це робить. Це я так утрую, але я пояснюю, що навіть якби ми в 96-му році прийняли ідеальну конституцію, зараз за ці роки точно треба було щось змінювати. Я би не говорила про нову, тому що є ідеї, які основоположні. От Конституція США, вона тільки кілька правок отримала в доповнення цього тексту, і от їхня ідея, що кожна людина, що ми народ, і що кожна людина має право на щастя, це заклалося в ДНК розвитку американського народу. Але певні положення, особливо про як працюють органи, яка у них функція, давно треба міняти. Багато чого вже не відповідає розвиненим стандартам прав людини. Ми колись, коли була започаткована конституційна реформа у 2016 році, розробляли зміни до розділу 2 Конституції. Це якраз зміни, присвячені розділу, який описує права і свободи людей, але це не було тоді, в 2016 році, прийнято. І ви праві, треба її адаптовувати, не приймати нову, лишати певний кістяк важливих ідей, які є для нас визначальними. Наприклад, те, що людина, її честь і гідність є основною цінністю в нашій державі, а не держава сама по собі. Але багато чого треба уточнювати. Ще є дві такі віхи, на які я хотіла би звернути увагу і нагадати, тому що тут вже, напевно, багато з наших українських, принаймні, слухачів точно проходили через ці історичні події. Більшу частину, виходить, свого життя я жила в такому різного роду м'якості, але авторитарному режимі. І остаточно цей авторитарний режим, в нашому житті нічого не буває, напевно, остаточно, крім смерті, але от я сподіваюся, що це якраз, я можу зараз так сказати, але він впав у 2014 році після 3 місяців, які називаються Революція Гідності. І я нагадаю, що Революція Гідності почалася в 2013 році, восени, коли раптово наш уряд припинив євроінтеграційні процеси. І тут я би провела паралелі з 92-95 роком, тому що тоді ми входили в цивілізаційний простір Ради Європи, і ми говорили, що для нас важливо війти в простір, де демократія, де верховенство права і права людини є цінністю. І от це наш такий стратегічний вимір. А до 2013 року ми тривалий час говорили, що нам треба робити якісь кроки, щоб увійти в простір країн Європейського Союзу. Бо це теж певного роду стандарти економічної свободи, в першу чергу, і управління державою, солідарністю між країнами, бо вони частково делегували функції національних органів такими
функціями там Європейської комісії, Комітету міністрів Європейського Союзу та іншим, і рухалися по цьому шляху. Ну, для звичайних людей, ми розуміємо, вони не розбиралися в усіх цих тонкощах. Євростандарти у багатьох поєднувалися з євроремонтом або євровікнами, або якимись іншими ознаками кращого життя. А для частини людей це означало виконання оцього гасла Шевельова подалі від Москви, поближче до Європи. Тому що я нагадаю, що для того, щоб зупинити нас ще в 2013 році на шляху євроінтеграції, Росія розпочала економічні війни. Вона викликала нашого попереднього президента Януковича на якісь дуже секретні, тривалі і складні для нього розмови. Ну і всіляко перешкоджала виходу України із зони свого впливу от в цю іншу цивілізаційну площину. І в 2013 році була зупинений процес євроінтеграції, і в першу чергу студенти, молодь, які бачили своє майбутнє вже інакше, ніж їхні батьки, активно почали протести на Майдані. Вони не були особливо підхоплені мільйонами людей, які на той момент люди не визначили для себе робити якісь проактивні дії, але була такий тригер, який змінив повністю це ставлення, і це було побиття цих студентів 30 листопада 2013 року. Бо я пам'ятаю цю дуже гарну цю подію. Це була субота, в неділю на площі Києва вийшло 500 000 людей за різними підрахунками. І ці люди, які виходили, я попрошу вимкнути мікрофончик, у когось він включений, перевірте, можливо, це у вас, і ці звуки трошки заважають. Отже, в неділю, 1 грудня, вийшло 500 000 людей, і ці люди, як ви розумієте, вони вийшли за те, як вони відчували європейський вибір, а не за приєднання до якогось конкретного геополітичного союзу. Тому що вони вийшли за те, щоб жити в країні, де поліція не б'є мирну студентську демонстрацію і не лупить кийками хлопців і дівчат, які під стелею на Майдані Незалежності співає гімн. Це обурило людей. Ну, тобто, це навіть ті, які взагалі ніколи не думали про цю євроінтеграцію, користувалися таким принципом «я проста людина, я політикою не цікавлюся, я не знаю там, що відбувається, у мене є моя робота, у мене є моє, можливо, хобі, у мене є моя родина». Це настільки вдарило по розумінню, що в цій країні просто нас ні за кого не мають. Добре, це не мою дитину побили на Майдані, але не можна бити жодних дітей. Що вийшло 500 000. І ось це перевернуло хід історії України, тому що з цього почався оця революція гідності, як ми знаємо. І ця революція гідності, чому я її поставила, цей слайд, тому що вона не тільки привела до падіння авторитарного режиму і утвердження в нашому суспільстві ідеї свободи і прав людини, а її ще називають найбільшим правозахисним зібранням на теренах країн регіону, географічного регіону Євразії, тому що був такий окреслена рамка, під якою стояло дуже багато людей різних поглядів, ідеології, цінностей, національностей. Давайте згадаємо перших загиблих на Майдані, хто вони були, вірменин і білорус. Але оце гасло «права людини понад усе» воно стало одним із ключових гасел Революції Гідності, і це було таке протестне гасло, тому що ви не маєте право бити людей, дітей на Майдані, навіть якщо у вас є поліція, навіть якщо ви там прийняли рішення зупиняти євроінтеграцію, розвертатися назад до Москви, ви все одно не маєте права, тому що у нас є права, і вони понад усе, понад вашу поліцію, понад ваші кийки, понад ваші тюрми, понад ваших куплених прокурорів і суддів. От з точки зору
такої цивілізаційного вектору, це подія, яка переживе всіх нас з вами, вона війде в усі підручники історії, і по ній будуть писатися ще сотні і сотні історичних досліджень, тому що вона ще раз визначила вектор розвитку України, що ми рухаємося із того простору тоталітарного, де людина – це гвинтик, де можна палити просто українські книжки в бібліотеках, а людей, які створюють організацію, яка має просто дивитися, як держава виконує взяті на себе міжнародні зобов'язання, кидають в психлікарні і в тюрми. Що ми рухаємося в абсолютно інший простір. В простір, де людина має гідність, і ця гідність визнається і поважається, де у людини є гарантовані Конституцією права, і де є органи державної влади, які ефективно мали би ці права захищати. І для того, щоб зупинити нас на цьому шляху, в 2014 році Росія розпочала війну з Україною. Зараз це виглядає як неминуче, очевидно, що якщо бунтівна колишня колонія сказала, що вона виходить із зони впливу Росії, що вона вибирає абсолютно інші цінності вільної людини, колишня імперія почне війну. Але я вам скажу чесно, ми в лютому 2014 року абсолютно не розуміли, що відбувається. І коли з'явилися ці повідомлення, що в Криму є ці невідомі зелені чоловічки, і в нашому чаті я написала, що це, здається, Росія, а Максим Буткевич, мій колега, журналіст і правозахисник, який нині в полоні російському, про це вже можна говорити публічно, бо його батьки почали кампанію, він написав: «Саша, ти що?». Тобто ми не могли повірити в той момент, що Росія може так вчинити, але вона так вчинила. І ви знаєте, був окупований Крим, він був окупований дуже швидко, тому що був такий історичний період дезорієнтації. Можете уявити, колишній президент втік до Росії, є така абсолютна дезорганізація, поліція не розуміє, хто у них тепер міністр, хто взагалі в країні влада. Парламент лишився ще попередній, який був сформований самим Януковичем, уряд розбігся. Тобто, по суті, вони прийшли, і росіяни, користуючись цією дезорієнтацією, просто стали в Криму, потім Путін визнав, що таки це зелені чоловічки, це його чоловічки, і хотіли повторити те ж саме на Донбасі. Те ж саме у них не вийшло, бо кілька цих тижнів дало можливість вступити звичайним людям в це протистояння і в боротьбу за свою країну. Я дуже добре пам'ятаю, бо у нас тоді були гарячі лінії, і нам масово почали дзвонити люди і казати, як записатися в військкомати. Що вони, мовляв, приходять до військкоматів, а вони закриті, а вони розуміють, що йде війна і треба країну захищати. І все ж таки держава трошки розкачалася як державні органи, і тоді було оголошено антитерористична операція, як ви пам'ятаєте, не назвали війну війною. І на Донбасі довелося росіянам використовувати інший сценарій, бо Кримський був зірваний. Вони сказали, що там є якісь сепаратисти, яких чомусь очолили громадяни Російської Федерації, наприклад, ці групи, як Ігоря Гіркіна, колишнього ГРУшника, там Безлєра, який теж очолив одну з таких груп. Тобто вони маскували це, тому ми називаємо це гібридною війною, і окупували таку частину Донбасу. Ви пам'ятаєте, що був такий момент, коли російські війська відкрито війшли, щоб підтримати створені ними ці групи. І це у нас в історію війшло як Іловайська трагедія, тому що вони війшли на територію України, коли українські війська цього не чекали, відкрили нібито зелений коридор, щоб оточені українські війська по ньому вийшли, і розстріляли всіх у цьому зеленому коридорі.
Це я просто вам нагадую, що війна з Росією, бо ми будемо говорити про сучасні виклики, почалася не в лютому 2022 року, хоча для більшості людей, будемо щирими, вона в лютому 2022 році почалася, коли наші міста всі почали бомбити, а вона почалася 8 років тому. Тепер, після того, як ми з вами проговорили про ці певні історичні події, я би хотіла зафіксувати стан прав людини в Україні. Ну і взяти от останні роки, починається з 2014 року. Тому що важливо зрозуміти, де ми є і за що ми боремося, які виклики тоді в 2014-2022 році перед правами людини у нас стояли. І направду складно говорити, коли ти знаходишся всередині подій, аналізувати завжди легше це з якоїсь позиції дистанції. І я взяла ось цю позицію з точки зору міжнародних стандартів, з порівняння з 2013 році і порівняння з сусідами. От я взяла це як дистанцію для порівняння дотримання стану прав людини. Тому що з точки зору міжнародних стандартів після падіння авторитарного режиму очевидно, що у нас було підвищення у багатьох показниках. Ми в звіті Freedom House в 2014 році, який вже десятиліттями оцінює розвиток країн по всьому світу за певною методологією, були єдиним позитивним виключенням на нашому частині планети, країни, яка йде по шляху демократизації. Тобто в цьому звіті в 2014 році писалося, що всюди вони бачать тенденції зворотні, що звужується простір свободи, а Україна показала ось цей ривок і підвищила цілу низку показників. Так само є, просто вам для розуміння, ви можете відкрити в 14-х роках, були досить і 15-му, і 16-му такі різні звіти, вони зараз доступні, дуже легко теж їх всіх подивитися. Це були звіти правозахисних організацій, де ми оцінювали, де ми знаходимося і які проблеми у нас є. Це були звіти міжнародних організацій, наприклад, Україна проходить періодичні звіти універсального періодичного огляду ООН, де оцінюється, як ми виконуємо всі взяті на себе як країна перед ООН міжнародні зобов'язання, тобто всі конвенції, всі пакти, всі декларації. І десь ми мали якісь позитиви, десь не мали позитивів, але суть в тому, що ми лишалися країною транзитної демократії, тобто ми йшли в транзиті з усім багажем нашого тоталітарного минулого і з несформованими у багатьох людей цінностями прав людини і розумінням своєї функції в суспільстві, досі оцим бажанням приховатися, що я маленька людина і в політиці не розбираюся, до країн розвиненої демократії, до тих стандартів, які ми собі записали. І багато проблем не вирішувалися роками. Там, наприклад, це проблема вічної судової реформи. Я вам згадувала, що це наша іголка Кащея, і цей виклик побудувати демократичний суд, незалежний, перепрошую, суд. Це проблеми конкретних прав, наприклад, права в'язнів. Досі в суспільстві існує таке поширене чомусь думка, що ці люди взагалі не мають прав, тому раз вони вчинили щось погано, то для чого гарантувати їм якийсь безпековий простір? Паралельно ті ж самі люди говорять, що у нас суди продажні і виносять несправедливі рішення, але припустити, що там можуть бути невинні люди, логіка так чомусь не йшла, і коли ти говорив про права в'язнів, ніхто особливо тебе не слухав, і ця думка нікому не була цікава. Так само можна згадати про права ЛГБТ-меншини,
спільноти, про багато інших тем, які не були популярними і не вирішувалися тривалий час. Можна згадати про якісь позитивні зрушення, тому що у нас почалася розвиватися свобода преси, на абсолютно інший рівень виходила ціла низка таких прав, як свобода мирних зібрань, свобода об'єднань, свобода слова. І це ставало все більше і більш навіть зрозумілим, коли ти порівнював це 14-15 рік із 12-м чи 11-м роками, або із сусідами. Я маю на увазі з Росією, з Білоруссю, бо ми йшли абсолютно інших векторах. Ми йшли по шляху демократизації, а там йшло повне згортання, і оце порівняння теж якби показувало, що попри всі наші проблеми, ми принаймні на правильному шляху. Можна дуже по-різному характеризовувати стан прав людини в 14-22 роках, і взагалі цьому можна присвятити було окрему лекцію, але я піду через виклики, поясню, чому ми не змогли зробити стрибок в 2014 році відразу після падіння авторитарного режиму. Ми всі розуміємо, що незалежні державні інституції, правозахисні інституції, якісні закони, вони самі по собі отак автоматично після падіння авторитарного режиму не приймаються. Що це теж, якщо Революція Гідності – це такий революційний злам, то коли ми щось будуємо, а не ламаємо, то це еволюція, це потребує часу і це потребує щоденних зусиль. І тому які виклики стояли перед нашою країною всі ці 8 років, які заважали нам… Я перепрошую, тут є невелике запитання на уточнення, можливо, давайте краще зараз від Наталії. Тобто вже у 2014 році в нашому суспільстві вже були мільйони громадян із правозахисною свідомістю, а не лише невелика кількість унікальних людей, як у тоталітарному суспільстві. Чи вірно нас зрозуміло? Дивіться, такі люди, вони були завжди. Вони були навіть в Радянському Союзі. Але чи були їх мільйони, ми в Радянському Союзі поміряти цього не можемо. Тому що в Радянському Союзі, якщо ти проявляв свою правозахисну свідомість, то ти мав розуміти, що у тебе, перше, ти не виїдеш, бо це закрита тоталітарна держава, ви пам'ятаєте, що вони не випускали за кордон. Скоріш за все, ти сядеш. Або закінчить життя, як от Алла Горська, яку невідомі вбили. Тому певна кількість людей з правозахисною свідомістю, вона була завжди. Але не треба недооцінювати цей фактор безпеки, бо навіть дуже така з економічної точки зору слабка, в 90-х роках молода відроджена українська державність, вона дала можливість виростити ціле покоління людей, які не знали страху, яких не били за їхню правозахисну свідомість, які не мали робити вибір або вірити в свободу, або і тоді виживати, бо ти стоїш перед викликами на рівні виживання. От ця така, бодай якась безпека цій ідеї породила того, що ця ідея дуже швидко мультиплікувалася, і вже можна говорити про якусь велику кількість громадян, я би сказала, про мільйони громадян з розумінням цінності свободи і людини. Чи була у них суто правозахисна свідомість? Я би не сказала, тому що коли ми говоримо про свідомість, це дуже різні перетини ідей і, наприклад, розуміння одного права у людей могло бути, іншого не могло бути. Тобто це ж не якась там ідеальна в голові вибудована по поличкам, як Європейська конвенція з прав людини, по статтям розкладена система. Але те, що ці люди, було б мільйони людей, які поділяли цінності свободи, це засвідчує соціологія. І це ми, до речі, від росіян відрізняємося. Поки в них ще була соціологія, можна було це дивитися. І я навіть скажу, яка. Це фонд «Демократичні ініціативи» Ірини Бекешкіної, світла її пам'ять.
І вони кожного року проводили заміри, і один з цих замірів – це було замір цінностного виміру. І вони питали, які цінності: безпека, сім'я, свобода, якісь там інші речі для українців є найважливішим. І виходило, що на першому місці для українців в цілому найважливіше є цінність свободи. Я зараз піду трошки далі про виклики, а тоді бачу, Михайло і Віктор, ваші питання, і я про них скажу. Отже, які були виклики в 2014-2022 роках? Перший виклик, що нічого само по собі за чарівною паличкою не будується, і треба будувати незалежні суди, треба будувати поліцію як сервіс, треба будувати справжній інститут уповноваженого, ну тобто треба робити багато будівничої роботи. І це у нас називається реформами, які передбачають не тільки прийняття законів, але й втілення цих законів і підзаконних актів в життя. І проблема була в тому, що ці реформи не були такими системними і кардинальними, як би нам, як правозахисникам, хотілося. Воно, зрозуміло, ми нація в транзиті, і політична еліта у нас така ж сама, як і суспільство. І з одного боку, ми всі ці роки спостерігали, як влада намагається робити позитивні зрушення, бо на неї ще тисне взяті нові вже на себе міжнародні зобов'язання, бо ми таки після 2014 року підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом, тобто зробили ще один крок для входження в новий цивілізаційний простір. Але з іншого боку, ми бачили, що влада так собі хитро розмірковувала, що треба зберегти на всяк випадок контроль над інституціями. Ну, не треба нам повністю незалежний суд або повністю сервісна поліція. Хто ж тоді наші інтереси буде обслуговувати? Що не треба нам розкривати повністю власність, хто у нас володіє якими каналами, тому що як же ж ми будемо правильні меседжі серед людей запускати? Ну і от такі на розтяжці, як я називаю, така роль була, як в шпагаті. З одного боку ми робимо ці зміни, а з іншого боку ми не робимо їх кардинальними, системними, які б вони мали бути. Другий виклик – це був виклик війни, і це не тільки мова про те, що війна – це смерть, і у нас вже з 2014 року було окуповано 7% території Криму, частини Донбасу, а тим вплив, який війна робить на свідомість суспільства. Бо ще раз, неформальні цінності, цінності людей, вони важливіші за будь-які формальні інституції, за закони і за державні органи. І от як війна по головам вдарила людей? Суспільство стало більше цінувати, більше стало толерантним до фактору сили. Да? Тому що під час війни очевидно, будь-яке суспільство, у нього підвищується рівень толерантності до насилля, тому що це такий, я б сказала, колективний механізм виживання. Але сила – це протиставляється праву, і ось з цими неформальними цінностями нам теж довелося щось робити. Простий показник, скільки людей виходило там за якісь правозахисні ідеї. Не мільйони, да? А скільки за якісь соціально-економічні ідеї? Набагато більше. Тобто пріоритети суспільства теж були зрозумілі. Був виклик громадянського суспільства, тому що громадські організації, як показували соціологія 14-22 років, дуже були відірвані від звичайних людей. Вони почали орієнтуватися на донорів, на міжнародні організації і з звичайними людьми не працювати. І була ціла прірва між такими громадськими організаціями, звичайними людьми, які взагалі не підозрювали про існування цих громадських організацій. Кожен варився в своїй бульбашці, просто громадські організації в дуже комфортній і затишній, і не розуміли, що їх насправді вплив досить малий, бо вони не побудували містки із людьми. Був несприятливий міжнародний контекст, тому що ідея згортання ідеї свободи іде не тільки в Росії, в Білорусі, а навіть в країнах розвиненої демократії. Ті політичні сили, які вважалися раніше маргінальними,
які ставлять відкрито під питання цінності прав людини, почали приходити до влади. І ще був, звичайно, виклик окупованих територій, тому що у нас там лишилося близько 5 мільйонів людей, і не було зрозуміло, як їхні права взагалі захищати в окупації Російської Федерації. Оце основні виклики, які характеризують дуже такий мозаїчний стан прав людей. І тут я візьму кілька питань, щоб відповісти. Що буде головним викликом для правозахисників після завершення бойових дій? Буде викликом провести реформи і побудувати демократичні інституції в умовах, коли суспільство знову ж таки після впливу війни стало толерантним до насильства, а не до ідеї цінностей прав людини. Чому? Тому що ми, як українці, з вами дуже вправні в знесенні авторитарних режимів. Тому я спокійна, питання років і всі, навіть якщо ми зараз військовим методом не зможемо ці території деокупувати, ну вони взірвуться просто під окупантами, тому що це у народу, в якого основна цінність свободи, він рабом ніколи не буде. Але ми ніколи не змогли з вами за ці 30 років відновлення державності, бо у нас не було тривалий час досвіду, будувати успішні державні інституції. І на це є історична причина. Ми історично розглядали державу як щось вороже, як щось нав'язане нам. І люди діяли по принципу «держава не лізе і вже гарно, ми якось самі розберемося і виживемо». Ну, з таким принципом гарно виживати, але будувати успішну країну неможливо. І зараз, мені здається, єдиний плюс у цієї війни, якщо так можна сказати, бо війна – це жахливо і нікому ніколи не побажаєш це пережити, це те, що зараз люди працюють, об'єдналися з державними органами. І ми нарешті починаємо розуміти важливість мати власну державу. І тепер, я думаю, що після цього страшного уроку ми зможемо побудувати державні інституції, бо тепер на рівні неформальних цінностей люди починають розуміти важливість державних органів і чому вони нам потрібні. Чи потребує, на вашу думку, змін правова освіта в нашій країні? Звичайно, потребує. Взагалі освіта потребує в цілому змін, і правова, зокрема. Тому що в тоталітарному минулому школи, інститути – це були основні інститути тоталітарного суспільства, бо вони вже вчили людей, дітей, радянських громадян в майбутньому, що є влада, і вона сакральна, що слово вчителя взагалі не обговорюється, що він заходить в клас, ми встаємо, що щоб вийти в туалет, я маю запитати дозволу. Тобто є купа речей, які для нас вважалися, як же ж, це базові, а направду це були привиття оцих тоталітарних, авторитарних практик. І за змістом наша освіта, ми живемо в світі, який дуже змінюється. Там за 2 роки можуть зникнути кілька десятків професій, які існували завдяки розвитку новим технологіям. Єдине, що освіта має дати, це не вивчити на пам'ять 10 ознак чи 5 історичних подій, в яких роках вони відбулися, а навчити людину вчитися, постійно вчитися, розвивати її когнітивні здібності. І на це наша освіта явно не заточена. Вона була заточена весь час просто на відтворення інформації. Тому в цілому потребує змін, і правова освіта, зокрема, тому що потрібно, коли ми говоримо про освіту, ми говоримо не про інформацію, а про те, що змінює поведінку. А поведінку змінюють цінності. Тому нам потрібна правова освіта, яка переконає людей, які її здобувають, в цінності права, а не в тому, як її використовувати, щоб там собі заробити на будиночок чи на щось і порішати. Як у мене було на юридичному факультеті відкрито така мотивація у багатьох колег. Які, на вашу думку, найбільші виклики у сфері прав людини 2014-2022 року? Це вже я відповіла. І у нас майже останній слайд – це масштабне вторгнення Росії
Бо, бачите, ми мали багато викликів в 2014-2022 році, але мали наглість все одно рухатися по цьому шляху. Да, ми рухалися крок вперед, два назад. Да, було багато системних задавних проблем, але все одно вектор був правильний. Темп, може, був незадовільний. Ми були незадоволені цим темпом. Ми вважали, що рухатися треба швидше, але в правильному напрямку. І тому, щоб остаточно зруйнувати всі наші надії, Путін розрахував, що він зробить це масштабне вторгнення, покаже на прикладі України іншим країнам, щоб вони нікуди взагалі не рухалися. І у нас зараз іде війна на виживання, знову війна за свободу в усіх сенсах. Ми боремося за право бути незалежною країною, говорити, що ми українці, говорити українською мовою, тобто повністю робимо те ж саме, що робили українські дисиденти, і паралельно за право мати демократичний вибір, тобто жити в такій моделі, де людина має права, а не все вирішує влада. І платимо за це, як ви знаєте, доволі високу ціну, і ціну дуже болючу, тому що я займаюся зараз документуванням воєнних злочинів. В нашій спільній базі зафіксовано 11 990 епізодів. При всій своїй підготовці я не була готова до такого рівня брутальності і жорстокості. Я просто розумію, що російські війська, вони хочуть через біль зламати нас спротив. Тому не дивуйтеся всім цим жахам. Це дуже прагматичний розрахунок – зробити українському народу так боляче, щоб ми перестали опиратися. Тому ми проходимо через цю жорстокість, і поки не зрозуміло, скільки ще ми часу маємо протистояти цьому вторгненню, але одне зрозуміло, що Путін не зможе повернути нас в минуле. Ми вже досить тривалий час, як ви бачите з усієї нашої лекції, повільно, але рухаємося. І йому доведеться або нас повністю знищити, що неможливо, або програти. Він програє. І останній слайд – це кращі практики правозахисту. У нас було окреме питання. Я просто приведу кілька речей, до яких я була дотична. Перше – це ініціатива Євромайдан СОС. Ми її створили після розгону мирної студентської демонстрації на Майдані в 2013 році. І ми надавали правову та іншу допомогу усім переслідуваним учасникам протесту. І от Назарій Боярський, наш організатор, на той момент працював в Центрі громадянських свобод, і от цю ініціативу ми робили разом з ними і з іншими колегами. Це була дуже важлива інфраструктурна річ в протестному русі, тому що всі знали, що є Євромайдан СОС, і попри те, що нема жодних гарантій, з тобою може статися все, що завгодно, тебе можуть викрасти, побити, арештувати, зрештою вбити, але от є Євромайдан СОС, і вони будуть за тебе боротися і не залишать тебе наодинці. І оце розуміння, що є така група людей, а ми тоді об'єднали кілька тисяч людей по всій країні, воно давало людям сили продовжувати спротив і долати страх. Ще така практика – це глобальна акція «Save Oleg Sentsov». Бо з 2014 року Росія на окупованих територіях почала переслідування нелояльних громадян і почала арештовувати, катувати, вбивати людей, які бодай не насильницьким спротивом займалися. Серед них в 2014 році був арештований режисер Олег Сенцов, і ми почали цю акцію тоді, коли він почав голодування. Це було, здається, 18-й рік. І ми акцію «Save Oleg Sentsov» присвятили звільненню не тільки Олега, а ми говорили, що є ще кілька сотень людей, які так само знаходяться в неволі, і треба звільнити їх всіх. Чому я її кажу як краща практика правозахисту? Бо ми не писали просто звіти в міжнародні організації. Ми і зараз, ви бачите, вони нічого не можуть з Росією зробити. А ми вперше започаткували практику синхронних демонстрацій в 35 країнах світу. В один день в 35 країнах світу вийшли люди в різних містах
і з конкретними вимогами не до Путіна, який чхав на всі ці вимоги, а до своїх власних урядів. І після цього багато речей почали відбуватися ось так. Відразу відреагували міжнародні організації, були прийняті резолюції Європейського парламенту, Ради Європи, ОБСЄ. Ну і щоб довго не говорити, те, що через рік Олег і ще 34 людини повернулися, є величезна внесок всіх цих сотень людей в різних країнах, в цих кількох десятках країн, які приймали участь в цій акції і в цих колективних, дуже видимих на міжнародному рівні діях. Ще один приклад – це російсько-український правозахисний діалог, тому що більшість росіян підтримують війну Росії проти України. Що є, то є, давайте якби будемо відвертими, але є меншість, вона, і причому героїчна меншість, і це наші колеги російські правозахисники, з якими ми всі ці 8 років намагалися бодай щось зробити, щоб зупинити катування, або полегшити умови українських політв'язнів, або дізнатися якусь інформацію. І ось оцей приклад, коли країна знаходиться в повномасштабній війні, а групи, от є такі, які між собою намагаються цій війні протистояти, людей захистити з двох сторін, як на мене, він точно вийде в історію і має такий дуже важливий значення. І останнє – це ініціатива «Трибунал для Путіна». Я згадувала, що у нас в спільній базі 11 990 кейсів. Ми ще тільки творимо цю кращу практику правозахисту, але чому я її згадала? Тому що до цього можна приєднатися. І якщо ви хочете збирати свідчення воєнних злочинів, ви можете, наприклад, написати мені, і я вишлю вам всі інструкції, як доєднатися і стати документатором, і зробити свій внесок в майбутнє покарання як Путіна і його оточення, так і тих людей, які вчиняють ці злочини на території країни своїми руками. І я обіцяла, що за 10 хвилин, 15, зараз за 12 хвилин я закінчу лекцію, щоб ще, може, кілька питань встигнути відповісти. Тому я це обіцянку виконую, у нас 12 хвилин до закінчення, і я прошу ваші питання. Ми насправді вичерпали запитання у чаті, але можливо, якщо комусь зручніше голосом вмікнутись, то ми можемо це також забезпечити. Є одне запитання у чаті. Я бачу. І прошу, напевно, писати в чаті, бо так зручніше. Чи була у нас правозахисна інституція, чи краще створювати геть нову архітектуру? Дивіться, коли ми говоримо про правозахисні інституції, це ж явно щось не одна, це якась має бути система. І ця система, як я намагалася показати, вона з одного боку включає в себе певні норми правові, з іншого органи, а з третього цінності, які мають в суспільстві домінувати, щоб це, знаєте, як енергія, яка приводить в рух ці закони і ці органи. І ось оцю архітектуру по 3 секторам треба вибудовувати. Ми не стоїмо на нулі, ми будуємо з того, що є. Може б нам було і легше бути в космосі і з самого початку щось вибудувати. А ми боремося і з упередженнями людей, і з їхніми цінностями виживання, де один одному не довіряють, а права людини – це не цінність. І тому, якщо мені тема цього мітингу подобається, то хай люди проводять, а якщо мені тема цього мітингу не подобається, то не мають права проводити, чому вони нам заважають. Ми не маємо розкоші, як будуватись на повністю з нуля, ми вже на чомусь стоїмо, тому так важливо, і тому я стільки присвячувала історії, що в нас є. Бо ми вже прийшли, вже такими, як ми є, з усіма нашим історичним багажом, як особистим, так і колективним. І якщо питань немає, я тоді буду закінчувати. Це останній слайд нашої презентації. Є ще одне запитання. Да, Олександра, якщо можна, перед тим тоді, як ви будете завершувати.
Ми проводимо цей проект з метою заохотити солідарність навколо України, зокрема і між країнами, і він охоплює Грузію, Україну, Молдову щонайменше, але є учасники і учасниці з інших країн. То я хотів вас запитати, ви наводили приклади солідарних дій, але хотів би узагальнити, може, таким чином також. Наскільки взагалі солідарність для прав людини важлива, і, можливо, навколо яких тем ви б могли порадити людям з інших країн солідаризуватися зараз? Солідарність критично важлива, тому що коли ми говоримо про ідеї, то вони не мають кордонів. Ну, ще раз, Путін у 2014 році почав цю війну не тому, що він боявся НАТО. У 2014 році, давайте згадаємо, що я вам розказувала, у нас взагалі не було ніяких шансів вступити в НАТО. У нас і зараз їх немає. А в 2014-му їх було ще на від'ємній шкалі. Але він почав цю війну, тому що він відчув, що ідеї свободи підійшли дуже близько до його кордонів. І тому це не війна двох країн, це війна двох систем, це війна авторитаризму і демократії. І це означає, що у цій війні немає кордонів, що кожна людина, яка вірить в цінності демократії, прав людини і свободи, вона має щось зробити, бо солідарність, вона проактивна. І зараз, на жаль, ця війна має геноцидальний характер. Тобто українців вбивають, тобто це не просто захоплення території. Подивіться, я ставила вам фотографію із Київської області, я була в оточенні російських військ півтора місяця. Ми не знали, чи зайдуть вони в Київ, чи не зайдуть вони в Київ. А потім вони відійшли, ми побачили, що вони лишили трупи людей на вулицях. І це були не якісь там журналісти, правозахисники, тобто, чого б ми очікували, що вони певних активних людей, еліту винищують. Вони просто всіх вбивали. І це означає, що якщо у мене, як у людини, яка 20 років займається правами людини, немає жодних правових механізмів, щоб зупинити російські звірства, то нам потрібні певні рішення від урядів країн розвинених демократій. І уряди країн розвинених демократій, вони можуть ці рішення не приймати, тому що хто ми для них? Ми громадяни чужої держави. Тому нам потрібен тиск їхніх власних громадян, які би вимагали від своїх власних урядів, щоб вони зробили все для того, щоб оця геноцидальна війна закінчилася тим, що росіян викинули за межі України, і щоб Україна отримала всю необхідну військову, економічну підтримку. Політики орієнтуються на суспільні настрої в демократіях. Це авторитарні країни собі мають розкіш чхати на суспільну думку, бо вони її формують і контролюють. Тому нам потрібні ваші голоси, видимі, це мають бути якісь видимі дії, щоб політики ваших країн зрозуміли, що нам потрібно давати економічну, і військову, і політичну, і іншу роду підтримку. І це, бачите, дуже так кореспондує останньому слайду, але я ще бачу, тут з'явилося питання про правову освіту для учнів. Ви знаєте, Людмила, я 3 роки викладала правознавство в 9 класі. І я думаю, що проблема не в годині, а проблема у тому, що ми викладаємо і хто викладає. Бо коли права людини викладають люди, які не можуть захистити свої власні права перед директором, то діти відчувають фальш. Тобто вони відчувають, що це щось таке, якесь нереальне, нічого не існує, просто розказують, бо так годиться, треба в школі здати і забути. Тому важливо ще, хто викладає, і чи ці люди, які викладають правознавство, правда вірять в цінності прав людини. І це зрозуміло, що цих людей, це ж не роботи, їх не наштампуєш. І тут треба змінювати все системно і зарплату підвищувати, щоб в вчителі йшли найкращі випускники всіх вищих навчальних закладів, щоб вони отримували додаткову педагогічну освіту і йшли вчити дітей, вкладати в майбутнє. Для цього треба умови для вчителів змінити. Це як приклад. Багато чого треба змінити, але просто це
не вирішується. Це завжди, коли ми говоримо про зміни, то це завжди ціла каскад змін в різних дуже сферах. І 4 хвилини до закінчення я от поставила цю фотографію. Це якийсь російський активіст. Він вийшов, бачите, у нього на плакаті зірочки. І наступну фото я не ставила, от але оці поліцейські, які до нього підходять, вони його арештують. Так само зараз арештовують в Росії знову ж цю меншість, бо більшість підтримує війну, людей, які, наприклад, з білими плакатами виходять. Тобто вони навіть на плакатах нічого не пишуть, їх все одно арештовують, кидають за ґрати, і їм, боюся, тим у цій меншості ще доведеться переходити в підпілля, як свій час дисидентам. Історія повторюється на наших очах, і це просто те, що я читала в підручниках, коли була в школі, то зараз воно стало моєю реальністю. Але всі ми зараз боремося за право мати слово і власну позицію. І навіть коли немає інших інструментів для боротьби, у нас завжди лишається слово і власна позиція. Ми не вибираємо ні країну, в якій народжуємося, ні час, в який ми народжуємося, але точно ми вибираємо. Ми будемо чесною людиною і будемо говорити, мати гідність, я би сказала, сміливість мати власне слово і власну позицію. Чи ми будемо плисти за течією, підлаштовуватися і нічого не робити, перекладати відповідальність на інших людей. Ну і це тоді абсолютно інша історія нашої цивілізації. Я закінчила. Я всім дуже дякую. І ще раз нагадую, що на початку я лишала контакт в своїх соцмережах. Я є в Твіттері, в Фейсбуці. Буду рада продовжити спілкування. Щиро дякую вам, Олександро, за участь в сьогоднішньому вебінарі, за те, що провели його. Власне, я вже бачу в чаті добрі відгуки від наших учасників і учасниць, яким було цікаво. Це в першу чергу ваша заслуга, тому дякую ще раз вам. І дякую за контакти, яким поділилися, і ті можливості, які представили. Нам час завершувати, тому я хотів би дати ще певну інформацію, насправді, про можливості, які ще має наш проект, і також сказати про те, що в чаті зараз є, і продублюю ще раз, форма зворотнього зв'язку на сьогоднішній вебінар. Нам дуже важливо знати, що ви про нього думаєте, як би ми могли покращити нашу роботу, які ще теми вам цікаві, тому дуже просимо заповнити її. Декілька слів, що ще є в нашому проєкті. Наступний слайд, будь ласка. Це я вже згадував на початку, що у нас є активності, які реалізуються зараз в країнах, в Україні, Грузії та Молдові, і на цих заходах це вебінари онлайн, і ми їхні анонси дублюємо, зокрема, на сторінці Вектору прав людини. Ви можете слідкувати. Ці вебінари відбуваються відповідно мовами країн: українською, грузинською та румунською, але кожен вебінар має також переклад на англійську, тому якщо ви володієте англійською, ви можете також брати участь і в вебінарах щодо ситуації з правами людини в інших країнах. А ми говоримо про 3 аспекти. Це перший, ось такий, який сьогодні відбувся в Україні, це про історію та сучасний стан прав людини в кожній з країн. Другий, він присвячений історії та сучасному стані прав людини і взагалі території, які знаходяться не під контролем відповідних держав в окупації, і це дуже цікавий досвід для України, також зрозуміти, яким чином може йти історія на територіях, які знаходяться в окупації, подивитися, як це відбувається в інших країнах, які уроки ми можемо з цього взяти собі, щоб запобігти цим негативним тенденціям і наслідкам. І третій вебінар, він про історію та сучасні стандарти
поводження з біженцями та шукачками притулку. Зараз дуже актуальне питання, зокрема, для українців та українок, які шукають притулок за кордоном, а також для, насправді, і інших країн, оскільки питання воєн і інших причин, через які люди стають біженцями, воно є завжди актуальним. Тому запрошуємо брати участь в цих заходах і дізнаватися більше. А також сьогодні ви отримуєте запрошення до телеграм-чату. Це телеграм-чат, яким ми об'єднуємо учасників та учасниць усіх вебінарів з різних країн. Він англомовний переважно, але ви можете писати там і іншою доступною вам мовою, і люди будуть перекладати. Там ми обмінюємося інформацією, також шукаємо якісь простори і можливості для солідарних дій. У нас буде спільна участь усіх учасників та учасниць наших заходів, і також в серпні ми запропонуємо вам, анонсуємо такий конкурс, в якому запропонуємо шукати сліди солідарності та прав людини в ваших громадах. У нас минулого року був конкурс в пошуках прав людини, а цього року будемо говорити про солідарність і також дивитися, наскільки урбаністика, міста, селища, інші населені пункти, в яких ви проживають, вони відображають цю історію боротьби за права людини та солідарності між людьми та народами. Це такі можливості. Я також хотів би нагадати вам, що у нас сьогодні був вебінар «Права людини в Україні. Динаміка розвитку та сучасні виклики». Нашою спікеркою була пані Олександра Матвійчук, правозахисниця, яка очолює громадську організацію «Центр громадянських свобод». Модерував його я, Назарій Боярський, член правління громадської організації «Вектор прав людини». І наш вебінар, власне, був проведений громадською організацією «Вектор прав людини» з України у партнерстві з громадською організацією «Світ толерантності» з Грузії та громадською організацією «Промолекс» з Молдови в межах проєкту «У пошуках солідарності» за підтримки Фундації будинків прав людини та фінансової підтримки Європейського Союзу. Дякую ще раз усім за участь в сьогоднішньому заході. Чекаємо на те, що ви заповните форму зворотнього зв'язку, та до нових зустрічей. Дякую всім, хто був з нами.